Пані Софія, вітаю вас, добрий день. Добрий день. Добрий день, Добрий Катерино. день. Вітаємо вас, дуже приємно, що ви до нас приєдналися. Вже шоста, ви дуже так пунктуально. Дякуємо вам. Дякую за зацікавлення і за запрошення. Нам дуже приємно, що ви з нами сьогодні. Ще трошки почекаємо, мабуть, 5 хвилин, перекличку невеличку зробимо. Так, які у нас країни є? У нас, Добре, звичайно. дякую, у нас є Японія, так, у нас є Австралія, у нас є Україна, Миколаїв. Так, ну поки що все. Ми також об'єднали наші зусилля з дівчатами з книжкового клубу Мальви з Австралії, тому вони до нас теж приєднуються. Ми так зробили, у нас один меридіан, часовий пояс і південна і східна півкулі. Тут будемо з вами сьогодні розмовляти. Пані Софія, Супер. хотіла вас запитати, як вам подобається, перекладач чи перекладачка, публіцист чи публіцистка? Я буду вас представляти, хотіла б, як вам? Ще раз, будь ласка, бо трохи зі зв'язком, я так розумію, проблеми. Може, воно якось вляжеться з часом, але я не зовсім почула запитання. Я хотіла спитати, буду вас представляти, як вам подобається більше, публіцист чи публіцистка, перекладач чи перекладачка? Пропадає зв'язок. Мабуть, питання було, чи ви не проти фемінітивів, щоб до вас зверталися як авторка чи автор. Авторка, автор чи Ваше перекладач, перекладачка? ставлення до фемінітивів. Трошки відео. Пані Софії, трошки мені здається, відео зв'язок. А, вона зараз зайде ще раз. Ага. О, дякую, що переподключилась. Якраз, мабуть, щось зі зв'язком. Так. Вас краще Можете чути, вас краще бачити. Ми бачимо. бути краще. Нічого, ще раз спитаю. Катерина спитала також. Фемінітиви, як вам краще до вас звертатися? Перекладач, перекладачка, автор, авторка чи письменник, Так, письменниця? авторка, перекладачка, Так, письменниця. добре, дякую. Так, ну ще кілька хвилин буквально і трошки ще почекаємо. Добре. Дякую. Скільки учасників всього? Ну, зазвичай приблизно щоразу від 15 до 20. Ну, в середньому десь так. Так. Як довго ви проводите вже такі зустрічі? Ми в цьому році зустрілись перший раз у лютому. У нас була перша засідання Ліна Костенко. Було нас 5 чоловік. І з кожним наступним разом наша щось зі зв'язком. Пані Софія зникла. Повернеться. Сьогодні наша, до речі, ювілейна зустріч. Півроку. Ну так, півроку, це точно. Дякую, щось зі зв'язку. На жаль, так. Нічого страшного. Відповідаючи на ваше запитання, спочатку було 5 чоловік, з кожним наступним разом наша кількість все збільшилась. Ну, зараз приблизно 20, але в самому клубі, в групі Фейсбук у нас, ну, десь 88, здається. Люди не всі можуть, Прекрасно. але в принципі всі цікавляться, всі читали книжки. У нас дві міні-бібліотеки є у Токіо, і дві ваші книжки. У нас є Сьомга і Фелікс Австрія. Сподіваємось, що будемо купляти більше книжок, щоб люди читали. Але вчора була в бібліотеці, Сьомги немає, тому, мабуть, хтось читає і готується до сьогоднішньої зустрічі.
Сьомги не було. А сьогодні ми будемо говорити про, про Фелікс які? Австрія та Амадока ми запропонуємо. Ну, можливо, у когось виникне спецпитання, то і ще щось можна. Добре, в принципі, вже 6:05. Давайте, дівчата, поки хто є, інші долучаться, коли час ще прийде. Маю честь представити нашу гостю, але вона, мабуть, представлені. Покажу. О, Дар'я показує так, книжку. Це я тут. Ось, це з нашої бібліотеки в Токіо. З Старого Лева. До речі, яка вам обкладинка більше подобається? Першого видання чи ця? Мені подобається першого видання, бо воно таке мені зворушливіше, тому що це було, ну, власне, перше видання, і цю обкладинку я теж підбирала. Навіть не те, щоб я спеціально вибирала те зображення, просто воно мені в якийсь момент трапилося, і я зрозуміла, що ця картина дуже пасує до атмосфери книжки. От, а ця друга, вона вже була зроблена, не знаю, чи ви знаєте, через те, що фільм знімали. І тому це була вже ідея продюсерів фільму для того, щоб привернути увагу до фільму. І вони хотіли робити постер з цього зображення. От. І це, звичайно, дуже теж гарне зображення, гарна ілюстрація, але в мене з тою першою обкладинкою більше почуттів пов'язано різних, особливих і зворушливих. Дякую. Так, ну, хотіла, можливо, ну, я думаю, всі знають, але про всяк випадок представити ще раз пані Софію. Це наша гостя сьогодні, письменниця, перекладачка, публіцистка, володарка спеціальних відзнак, літ-акцент року, книги року BBC, премії імені Джозефа Конрада, фонду Ковалевих і імені Шолома Алейхема. Дуже приємно, що ви сьогодні з нами. Сьогодні будемо обговорювати книгу Фелікс Австрія та Мадока. У мене, якщо можна, перше питання таке загальне. На YouTube-каналі Pen Ukraine, коли у вас брали інтерв'ю Dialects on War, ви сказали, що основна ваша робота – це бути письменницею, це ваша основна діяльність, а бути перекладачкою – це вже так, ваше хобі, ви відволікаєтесь від вашої основної діяльності. Це інтерв'ю десь рік тому брали. Чи щось змінилось з того часу і як взагалі ви все встигаєте? Дякую вам ще раз за запрошення, за увагу вашу. Нічого не змінилось в цьому сенсі, тому що це просто йдеться про мою основну ідентичність, і яка почала формуватися дуже-дуже давно, ще відколи взагалі я почала ставати дорослою людиною і почала уявляти собі, чим я можу, чим я хочу займатися в цьому житті. І насправді у мене дуже мало було сумнівів щодо цього основного виду діяльності. Я маю на увазі сумнівів щодо вибору між різними видами діяльності. Тому що коли вже йдеться про письменництво як таке, то сумніви завжди були уже, які стосувалися конкретно письменництва. Але я ніколи не вибирала там між письменництвом і іншими професіями, бо я завжди знала, що я хочу бути письменницею. І, власне, так як я відповіла на те запитання, то так це було завжди впродовж багатьох років і так залишається дотепер. Просто з початком повномасштабного вторгнення змінилися якісь речі, які стосуються самого писання. І це, звичайно, на якомусь там тисячному місці серед усіх речей, які ми переживаємо за важливістю, так? Тому що на перших місцях взагалі питання життя і виживання, і збереження, і набагато нагальніші якісь речі, але
людина мусить чимось займатися і мусить знаходити, де вона може бути корисною і де вона може все одно реалізуватися навіть за таких обставин. І змінилися якісь речі, пов'язані зі способом писання. Принаймні, це так було, може, впродовж першого року війни, тому що зараз я уже знову повертаюся з цим набутим досвідом, знову повертаюся до художньої літератури. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, був такий дуже непростий період взагалі розуміння, як за таких обставин можна писати, і що таке писання, і для чого воно. І перший місяць чи два взагалі не було ресурсів для цього, не було розуміння навіть, як можна такою діяльністю займатися. Але згодом, коли вже теж якось ми всі прилаштувалися до цих жахливих обставин, якимось таким чином прилаштувалися, наскільки дозволяла психіка, так. Я зрозуміла, що все одно для того, щоб зберігати якийсь баланс і щоб знаходити якісь сенси, я мушу писати. І тим більше був запит щодо письма, було зацікавлення, і воно зберігається дотепер з боку різних іноземних видань, європейських видань. І я просто відгукнулася також на цей запит, і моє писання змінилося таким чином, що єдине, що я могла робити впродовж довшого часу, це просто віддзеркалювати те, що я бачу навколо. Описувати свій власний досвід і описувати якісь речі навколо, які відбуваються в Україні, відбуваються в тих містах, де я живу. Це Київ, і перших півроку повномасштабного вторгнення це був Івано-Франківськ. Ось. І це виглядало таким чином для мене трохи незвично, бо до того часу я не так часто писала те, що називається есеїстикою чи публіцистикою. І я більше схильна до художнього переосмислення життя і реальності. А виявилося, що такі жахливі, критичні події, вони в цей момент, коли вони відбуваються, їх дуже складно поєднати з художньою літературою, з художньою творчістю. Уже з часом я починаю бачити дедалі більше потреби теж в художньому осмисленні, в якомусь символізмі більшому. Але тоді, в ті моменти першого шоку, це було неможливо. Дякую. Так, це для всіх важкі часи. Ми в своєму літературному клубі обговорювали, що перші півроку, навіть трохи більші, дівчата взагалі не могли читати. Тобто книжка до рук не бралась, тому що новини, телевізори, все. Тобто було не до книги. Але зараз, а потім навпаки, як ви сказали, переосмислення прийшло, і зараз книжки вони не читаються, вони ковтаються. І це просто такий і інтелектуальний голод, і читацький голод. Тобто ми надолужуємо те, що. І ще в мене одне питання таке загальне. Як ваше ставлення до того, що вас із кимось порівнюють? Тому що коли я готувалася до сьогоднішньої нашої розмови і ваші інтерв'ю передивлялася і газетні статті перечитувала. Часто порівнюють творчість вашу і з творчістю вашого батька, а також, окремі критики, із Оксаною Забужко. Як ви до цього ставитесь особисто? Я нормально до цього ставлюся, тому що я розумію, що це пов'язано теж з намаганням і з потребою людей якось категоризувати
те, чим вони цікавляться, чим люди захоплюються. І порівняння – це один із способів вмонтувати якесь явище чи якусь особу в загальну картину. Так? Це нормально і це природно. І ці два порівняння, ці дві постаті, яких ви назвали, звичайно, теж якісь найбільш очевидні, тому що оскільки я донька дуже відомого українського письменника, ну то завжди є цей очевидний зв'язок, і людям цікаво, як це працює, і чому так сталося, і хто ким надихається, і так далі. Я розумію, що просто це перше, що спадає на думку, коли читач цікавиться творчістю Софії Андрухович. І, можливо, в мене були в житті раніше такі періоди, коли я, може, трохи проблемніше до цього ставилась, але тепер мені здається, що я їх уже засвоїла і просто ставлення змінилося, і я набагато, не те, що навіть спокійніша, просто я розумію, чому так, і розумію і труднощі з цим пов'язані, і переваги з цим пов'язані. А Оксана Забужко теж є однією з основних постатей в українській літературі, і тут, по-перше, вона є також жінкою, тому ця асоціація виникає, і, по-друге, коли йдеться уже про мій останній роман «Амадока», то є певні паралелі у сенсі тем і у сенсі… Так, от саме слово. Так. І тому, очевидно, порівнюють. Бо деякі періоди, про які пані Оксана писала і про які писала я в «Амадоці», вони перетинаються, вони зустрічаються, так, і тому критики і читачі порівнюють, як хто з нас, я думаю, розповідав про ці події. От, для мене це насправді приємно, бо це хороші порівняння. Просто тут труднощі з тим пов'язані, що теж люди дуже часто притримуються вже якихось тих самих порівнянь і не дивляться ширше. І ці речі повторюються з відгуку в відгук, тоді як щось залишається непоміченим. Звичайно, що всіх цих впливів їх набагато більше. І Юрій Андрухович і Оксана Забужко – це є якихось там кілька відсотків з усіх впливів. Ну, але це теж нічого в цьому такого сумного немає, це нормально. Дякую, це точно ви підмітили, це невеличкий відсоток. Дівчата, скажіть, що з якої книжки почнемо? З «Амадоки» чи «Фелікс Австрія» обговорення? Як голосуванням давайте, хто як хоче. Ну, я за «Фелікс Австрія», бо вона була написана перша. Перша. Вона трошки менша за об'єм. Менше, так, але тематика «Амадоки» і «Фелікс Австрія», вони перекликаються. Це пам'ять і ілюзії, тобто, мабуть, я б за «Фелікс Австрію». Я підтримую «Фелікс Австрію». Давайте тоді з «Фелікс Австрії» ми плавно будемо переходити в «Амадоку». Так, дівчата, ну давайте хтось з вас тоді питання задавайте, якщо ні, я почну питання, ви продовжите чи як. Чи в кого вже є питання? Дар'я, починайте. Ну, в мене таке тоді перше загальне питання. «Фелікс Австрія» дуже таке, ну я б сказала, кулінарна також, ну, дуже багато образів, дуже всього, це дівчата також спитають, дуже багато страв. Я люблю готувати, дуже було багато таких смачних страв. Пані Софія, скажіть, будь ласка, чи не думали ви вже ще видати одну книгу кулінарну на основі «Фелікс Австрія» і взагалі, де ви рецепти ці відшукували, назви? Тому що, ну, це не тільки рецепти, це також пов'язано з діалектизмами, з галицькою кухнею і таким іншим. Дякую. Так, дякую дуже. Взагалі, книжка з рецептами пов'язана з романом «Фелікс Австрія»
наскільки я знаю, є, хоч я не брала участь у її виданні, але видавництво «Старого Лева» так в той час теж, коли фільм вийшов, вони видали такий записничок кулінарний. І там є якісь страви, це готувала, до речі, жінка, яка, вона зі Львова, і вона веде кулінарний блог дуже багато років. І такий збіг цікавий, що її звати Стефанія. І це, наскільки я знаю, її справжнє ім'я. От, і вона, власне, пише теж, вона віднаходить і якось інтерпретує страви галицької кухні. От, і вона підготувала це видання, воно теж зроблене в такому стилі сецесійному, з такими ілюстраціями і з якимись коментарями цієї пані Стефанії. А коли говорити про мій текст, то взагалі ця тема кухні і тема готування, вона була частиною, вона є частиною символізму і є однією з головних ідей, пов'язана з однією з головних ідей роману, з темою любові. Коли я доходила до сюжету цієї книжки, до того, про що я хочу розповісти, мені було зрозуміло, що це є дуже сильний образ, і це має бути один з центральних образів, один з центральних прийомів роману. Це людина, яка готує, яка божественно, прекрасно, дуже талановито і вигадливо готує, людина, яка вкладається в це готування, і таким чином вона передає, намагається передати, намагається висловити і проявити свої почуття до людей, які для неї дуже важливі. Тобто тут йдеться про, по-перше, про почуття, які переживає героїня, і йдеться про певну неспроможність передавати ці почуття в інший спосіб, словесно чи якимись іншими діями. Але в неї є ось такий талант і, можливо, такий спосіб передавання любові, зізнавання в любові, проявлення цього дбання. Може, він є і найглибший, і якийсь найпідставовіший, тому що їжа є основою людського існування, і вона пов'язана з чуттєвими, з чуттєвим сприйняттям життя. Вона пов'язана зі смаками, із запахами і просто з життям як таким, так, з якістю життя. І це теж асоціація, перепрошую, асоціація, яка стосується дитинства людини і найважливіших зв'язків дитини з матір'ю, тому що, як правило, мама годує, тут навіть можна піти взагалі до вигодовування груддю, до того, як дитина від самого народження, від появи на світ, яким чином вона приходить в це життя, як вона, її перші миті приймання світу, як такого, через їжу. І таким чином оце от готування і вигадування різних способів смакування є, по-перше, вираженням цієї любові, але також мені дуже важливо було показати, як любов перетікає в різні форми, як вона може бути не лише чимось таким прекрасним і чимось таким вільним, але також, як це може бути засобом контролю і засобом маніпуляції. Тому що людина, яка дає їсти, в той же час може не дати їсти і не погодувати, або готувати якісь страви, які викликають там якісь шокові стани чи відторгнення, які любляться чи не любляться і так далі. І таким чином ця тема їжі, вона була чудовим, багатим символом, який дуже багато що прояснював у цьому романі.
романі, так, ми маємо специфічні стосунки між двома жінками, які так склалося, що вони з самого народження, там, з дуже-дуже юного віку, коли вони ще не зовсім себе усвідомлюють, вони вже опинилися разом, і обидві не мали матерів, і тому тут теж такий важливий цей зв'язок з матір'ю, який я сказала, через матір і їжу, і дбання, вони обидві були позбавлені материнської уваги, і кожна з них виховується певним чином, хоча вони виховуються в одному домі, але вони через особливості часу, через особливості соціального походження, вони уже з дитинства мають різні ролі. І одна з них бере на себе роль тієї, хто дбає, і хто жертвує собою, і хто віддає себе. І таким чином дуже багато усіх цих тонких психологічних речей також пояснюється кухнею і пояснюється їжею і готуванням. А коли говорити про якісь ще додаткові джерела, чому саме виникло готування в романі, то, власне, найочевидніше – це натхнення, яке завжди все моє життя приходило від того, як готує моя мама, власне. Тому що це якраз для неї є мистецтвом, її такою однією з найулюбленіших справ і віддушин, і її спосіб проявлення любові. І вона страшенно творча в цій царині, вона завжди вигадує щось нове, вона завжди цікавиться різними кухнями світу, і коли вона десь подорожує, вона привозить собі дуже багато приправ і рецептів, якихось речей, які їй дозволяють щось нове готувати. І це те, що я знала з дитинства, і я обожнювала те, що вона готує, і обожнюю. І тому це було теж ніби таким очевидним образом, який прийшов у момент створення роману «Фелікс Австрія». А парадоксальна річ пов'язана з тим, що сама я якраз не дуже готую. Я знаю, що я можу це робити, але якось тим ще й до того останнім часом, чим більше діяльності, пов'язаної з письменництвом, тим менше я присвячую часу готуванню, і я дуже мінімалістична в цій справі. Тобто я якраз зовсім нічого не вигадую, нічого нового не винаходжу. У мене дуже все просто і чітко, і навіть мій чоловік більше і частіше цим займається і годує мене, ніж навпаки. Розумію, і ще одна... Будь ласка, ще одна частина. Так, бо уже конкретно, коли йшлося про час, коли відбувається дія роману, початок ХХ століття, і це часи Австро-Угорщини, часи, коли ми говоримо про стиль, це сецесія. Але більше це пов'язано, звичайно, з географією, тобто Галичина, Центрально-Східна Європа. І ця кухня така досить специфічна і характерна, австрійська кухня, галицька кухня, єврейська кухня, впливи різних народів, які змішалися в цій частині світу. І я знаходила такі от кулінарні порадники і книжки. Дуже багато книжок було видано, навіть це і за Радянського Союзу видавали рецепти Дарії Цвєк, відомої авторки кулінарних рецептів. А інша була теж авторка книжки, якої видавалися десь, я думаю, в 20-30-х роках ХХ століття. Вона зі Львова була, її ім'я Осипа Заклинська. І ці книжки були переведені десь в 2000-х роках, дуже гарно переведені зі збереженням усіх особливостей мовних, навіть стилізовані були абсолютно під книжки початку ХХ століття. І
крім того, що там були рецепти страв, які готувалися на Галичині на початку ХХ століття, то ще й мова цих книжок стала мені дуже в пригоді, тому що багато слів, назв продуктів чи назв посуду, які, можливо, мені було б складніше шукати в інший спосіб. Вони всі тут були в книжці Осипи Заклинської, яка просто такою львівською, галицькою мовою описувала всі ці способи готування і ідеї, як можна потішити гостей чи родину якими страва. Дуже, дуже цікаво. Дівчата, давайте питання. У нас тема і любові, і кухні, і різних образів. Так, Оксана, будь ласка. Мені дуже цікаво. Доброго дня, я чала, Оксана. Чи пам'ятаєте ви той момент, коли у вас виникла ідея цієї книжки? Як взагалі от це ви відчули? Щось сталося? От саме початок, коли от це до вас прийшло. Було б дуже цікаво. Дякую. Дякую вам, Оксано. Це насправді не був якийсь один конкретний момент, це був процес. І я відчувала, що от мені хочеться зробити щось нове для себе, хочеться поекспериментувати і в якомусь жанрі, яким я не наважувалась раніше займатися. До того я писала оповідання і роман «Сьомга», який теж можна назвати романом в оповіданнях. Все було пов'язано з реальним досвідом і з реальним життям, яке мене оточувало. І за якийсь час просто я почала уявляти собі, як було б цікаво і складно, і страшно взятися за тему віддалену в часі, за щось таке схоже на історичний роман. Мене з одного боку це було теж натхнення, яке походило з літератури, яку я читала. І якщо про якісь конкретніші моменти говорити, то, мабуть, я почала більше про це фантазувати, наприклад, коли я прочитала роман Казуо Ішігуро «Залишок дня», який дуже мене зачепив і дуже надихнув. І це роман, в якому на позір йдеться про стосунки між камердинером і його господарем, і така специфіка цього британського способу субординації між людьми вищого походження і нижчого походження. Це теж історія про служіння. І мені дуже сподобалось, як оці от зовнішні обставини відображають і описують внутрішні переживання персонажа, як за реченнями, які ми читаємо, ми вгадуємо і відчуваємо щось набагато глибше, те, що ніби не промовлено і не сформульовано на цих сторінках. І мені захотілося зробити щось подібне, але щось своє. І дуже важливо було також спробувати зробити це на підставі історії України. Але зробити це в якийсь такий спосіб, може, не зовсім український, як я це уявляю. Бо я, от, власне, надихалася вікторіанською літературою також, британською літературою історичною. І не обов'язково історичною також. І це було з цього боку прийшло натхнення, пов'язане з формою і з самою історією. Крім того, я теж читала, наприклад, Йозефа Рота, який описує Галичину, або Бруно Шульца, дуже специфічного, дуже особливого автора. Намагалася уявити, яким чином можна розповідати про історію мого рідного міста так, щоб це
щоб це було цікаво і щоб це було теж дуже пов'язано з чуттєвим сприйняттям, не лише з розумовим сприйняттям, може насамперед з почуттями, з атмосферою і зі станом. І ще один момент, я знала, що ця історія, яку я опишу, вона насправді про мене саму і про нас усіх. Тобто не йдеться про якісь стосунки, які могли бути лише на початку ХХ століття. Те, що ці дві головні героїні, вони походять з різних соціальних прошарків, яких сьогодні ми в такій формі не маємо, це одна річ. Але насправді все одно це є символом будь-яких стосунків або стосунків, які досить часто зустрічаються сьогодні також. Інша справа, що у випадку Стефанії і Аделі цей спосіб стосунків може гіперболізований, тому що так працює художня література. Вона трошечки перебільшує все, що з нами відбувається. Але мені було важливо теж, щоб я сама і читачі впізнавали себе самих і якісь моменти з власних стосунків з іншими людьми у цій книжці. І робили якісь свої припущення і свої висновки, і може якось самі собі таким чином допомагали, звільнялися і так далі. Дякую, дякую. Пані Марино, у вас питання, будь ласка. Марино, ваші. Доброго дня. Я б хотіла вас запитати, пані Софія, а як щодо екранізації вашої книжки? Сподобалась вона вам? Чи хотілося б щось додати? Дякую, Марино. Екранізація була такою для мене неймовірною пригодою, бо я не сподівалася, що щось таке може відбутися. І це був такий дуже захопливий процес, хоча я не на всіх етапах брала участь, і взагалі відразу з самого початку, коли мені запропонували, запитали мого дозволу, так, чи я не проти, щоб книжку екранізували, я з одного боку була дуже захоплена і заінтригована, з іншого боку я дуже сумнівалась і побоювалася, що чи справді цей фільм, який постане, чи може він бути добрим. І тому я цей дозвіл дала, але я відразу сказала, що я просто особисто не буду брати участі, я буду за цим там спостерігати на відстані, і дала творцям фільму повну свободу просто робити те, як вони це бачать і як вони хочуть. І в результаті ця стратегія дуже себе виправдала, тому що з одного боку і режисерка фільму, і продюсерка фільму Надія Заянчковська, я знаю, що вони вклалися цілковито в цю історію. Я знаю, що для них це була дуже важлива праця і якийсь важливий етап в їхніх життях. І вони себе присвятили навіть більш ніж. Вони перевершували себе і шукали якихось нових способів. Це все-таки в той момент, зараз ми вже маємо так багато, ну, досить багато добрих українських фільмів, і ми бачимо, що якісь експерименти відбуваються, і є багато українських фільмів, які захоплюють, які в які ти поринаєш і перестаєш навіть пам'ятати себе на той час, поки дивишся їх. Але коли знімали фільм «Віддана», ще таких прецедентів не було багато. Переважно, коли людина дивилася український фільм, то виникали якісь такі почуття, пов'язані трошечки з якимось бентеженням, і щоразу хотілося чогось іншого з грою акторів і так далі, з якоюсь непереконливістю сюжету, і тому, я думаю, мої побоювання були виправдані.
І коли я вже читала сценарій, мені було зрозуміло те, що йдеться про фільм, який має привернути увагу широкої аудиторії. І багато речей, які для мене були основними в романі, вони просто випущені в сценарії фільму. І творці фільму орієнтуються радше на гарну, привабливу картинку, на щось на таку легку казкову драму. І зрештою, чому б і ні? Їм вдалося це зробити, і я просто дивлюсь на цей фільм як на зовсім інший твір, на таких приємних 2 години, які можна, впродовж яких можна насолоджуватись гарними людьми, гарними костюмами, гарною комп'ютерною графікою, приємним дуже саундтреком. І це не завадить прочитати книжку і почерпнути з книжки щось зовсім інше. І тому для мене це було, це теж був дуже цікавий момент, коли мене запросили на зйомки в павільйон. І я побачила всі ці декорації. І вони були збудовані просто в реальних розмірах. І мене завели всередину цього будинку, який я вигадала, і я до того його собі тільки уявляла. А тут я змогла ходити цими кімнатами, зрозуміла, що ці кімнати, вони теж не були справжні, це все було з якоїсь фанери зроблено, але все одно, коли ти тільки дивишся, може, ти не торкаєшся цього, це виглядає як справжні кімнати, справжні меблі, і це було рідкісне переживання, яке теж не завжди доводиться щось схоже переживати в своєму житті, коли ти бачиш фізичне втілення своїх фантазій, своїх вигадок. І крім того, цей фільм теж привернув увагу і до книжки. Знову це була така друга хвиля зацікавлення романом Фелікс Австрія і взагалі до української літератури як такої. І тому це дуже важливий момент, і я дуже вдячна продюсерці, і режисерці, і ми з ними в хороших стосунках, і в мене жодних немає негативних якихось почуттів з цим пов'язаних. Клас, дякую. Катерина, ви тримайте руку, будь ласка. Так, дякую. Чи мене чутно? Чутно. У мене до вас 2 питання. Перше питання. Чи вам трохи не болить, що вже пройшло 9 років після випуску роману? Він набув дуже велику популярність, зняли фільм, але ніхто не робить, наприклад, кулінарних турів Івано-Франківську. Чи вам трохи за цього не сумно? Чи ви думаєте, що це буде, можливо, станеться у майбутньому? І друге питання. Я була як Шерлок Холмс протягом цього роману. 1900 рік, Івано-Франківськ. І змальовується мультикультурний простір у складі Австро-Угорської імперії. І багато націй співіснують наче мирно між собою, наче немає проблем, але ми бачимо. Бо цей роман можна читати з постколоніальної точки зору. Все ж таки, у мене питання, якою мовою вони розмовляли? Тому що тільки є одна згадка, коли Аделя була дуже-дуже розлючена на Стефцю, вона зверталась до неї французькою мовою. Ось коли, наприклад, Стефа їхала на ровері на ринок купляти рибу або між собою, мені було дуже цікаво, якою мовою вони між собою розмовляли. Дякую. Дякую вам дуже. Щодо першого запитання, ні, мені я просто чимось іншим цікавлюся, і роман живе своїм життям, і я не відстежую там якісь додаткові сюжети, пов'язані з тим, що може відбуватися навколо нього. До мене часом доходить, зараз я не знаю, під час війни, але я знаю, що перед повномасштабним вторгненням у Івано-Франківську робили такі туристичні екскурсії слідами роману «Фелікс Австрія». Щодо кулінарних якихось екскурсій, просто не знаю, але мені нормально і без цього. Щодо другого вашого запитання,
Власне, коли я писала роман «Фелікс Австрія», я сказала, що це для мене було щось таке зовсім нове, якийсь дуже новий досвід. І я в момент роботи над романом я собі не ставила завдань, пов'язаних з антиколоніальною політикою. Я не заглиблювалась з цієї точки зору. Ці речі приходили уже, звичайно, в процесі, і вони залишалися десь у моїй свідомості, і вони виявлялися дедалі важливішими. Але коли я писала роман «Фелікс Австрія», я писала сучасну історію. Я писала історію про себе, про близьких людей. І я робила, насправді, я вигадувала цей світ, я вигадувала цей Станиславів, я вигадувала цей час. І мені йшлося про щось зовсім інше. Але якщо думати, якою мовою вони розмовляли, то я знала весь час, що між собою Стефанія і Аделя розмовляють польською мовою найчастіше. Просто це не було для мене... мені йшлося про те, щоб зробити цей роман цілісним в сенсі тексту. І я не могла вказувати... переходити з мови на мову, я не могла робити його настільки строкатим, як це могло би бути в реальності. Треба було приймати дуже багато умовностей, так? І тому роман україномовний з якимись там окремими вкрапленнями, з діалектизмами і з де-не-де німецькими словами, польськими словами, але уже всі ці висновки ми можемо робити там чи уявляти собі, фантазувати, маючи і уявляючи ситуацію. Уже коли роман вийшов, і я почала дуже багато залишилось усіх цих речей, почерпнутих з дослідження тем і часу. Я почала відчувати потребу якраз заглиблюватись уже в ці речі, пов'язані зі стосунками між між представниками різних національностей. Я уже не відчувала сатисфакції від того, що цей світ Фелікса Австрії є настільки згладженим. Тому що, наприклад, я розуміла, як мало конфліктів зображено між єврейським населенням і українським, польським населенням. Все виглядає настільки райдужно і настільки добре. І хоча сенс роману в тому, що зовнішня гарна картинка зовсім не означає, що за цією картинкою криються справжні проблеми, так? В романі йдеться про цю тріщину, йдеться про ілюзію, тобто він сама по собі головна ідея роману якраз стверджує, що в суті все було набагато проблемніше. Але завданням роману не було відтворення тієї реальності. Натомість роман «Фелікс Австрія» привів мене до Амадоки, де уже я це все набагато реалістичніше і глибше зробила. І те, на що я поглянула під час дослідження матеріалів роману «Фелікс Австрія», все це вже стало якоюсь першою платформою, від якої я відштовхувалася, відчуваючи потребу намалювати таке більше полотно. І я думаю, що я до цього прийшла в романі «Фелікс Австрія», де уже йдеться про дуже складні, суперечливі, потворні навіть стосунки між українцями і деякими українцями і євреями, між сусідами, які впродовж одного періоду жили зовсім поруч і були дуже близько пов'язані одні з одними, і
в інший історичний момент, які одні одних зраджують, і виявляється, що їхні стосунки ховали так багато ненависті і заздрощів, і якогось неприйняття. І таким чином роман Фелікса «Австрія» був якоюсь сходинкою до зовсім інших питань і проблем, і до зовсім іншого розв'язання цих проблем. Просто між цими романами, хоча обидва стосуються ідентичності і стосуються якихось схожих речей, але кожен з них, обидва ці романи різні стилістично і різні за просто за завданням, яке ставилося, коли ці романи писалися. Дякую. А якщо можна, плавно будемо переходити поступово до Амадоки. Хотіла, пані Софія, до вас питання з приводу кінцівки. Ось в романі «Сьомга», «Фелікс Австрія» немає хеппі-енду. Тобто те, що відбувається з героями в кінці, воно містить всі 5 відчуттів, ви дуже гарно описуєте і в Сьомзі, і у Фелікс Австрія, що відбувається в Амадоці, також ми поговоримо пізніше, немає хеппі-енду. Ви хотіли якось по-іншому кінцівку зробити? Чи от ви наперед знали, що ось буде так, коли починали писати роман? Дякую. Дякую вам. Зазвичай я, коли я беруся за якусь ідею, я зазвичай уже маю уявлення щодо фіналу цієї історії. Дуже багато речей залишається невідомим і приходять і можуть прийти лише в процесі писання. Просто неможливо передбачити через особливості художньої творчості як такої, дуже рідко можна запланувати усі етапи процесу. Є дуже багато речей, до яких ти можеш тільки дійти, конкретно пишучи ці речі і пропрацьовуючи їх у процесі. Але закінчення історії, коли я вже уявляю собі, про що буде ця історія, ким є головні герої, зазвичай я знаю приблизно наперед, я можу не знати якихось тонкощів, але основний фінал, якийсь цей основний акорд мені відомий наперед. І те, як я вилаштовую фінали, це пов'язано просто з, по-перше, з моїми особистими читацькими преференціями і поглядами як на літературу, як на художню творчість, так і взагалі на життя. І я вважаю, що хеппі-енди просто дуже сильно збіднюють, і вони є дуже віддалені. Я розумію, що часто вони бувають корисними, я розумію, чому їх хочеться, звичайно, я розумію. Але я не вірю в те, що вони дають таку глибину для внутрішньої роботи. Тому що я теж не скажу, що насправді, що у всіх моїх романах є нещасливі завершення. Я це називаю відкритою кінцівкою. І для мене відкрита цей прийом відкритої кінцівки, відкритого фіналу, він є найціннішим, тому що він дає, по-перше, простір для читача, для взаємодії автора і читача, для фантазії читача, для трактувань читача. І будь-яке завершення моїх творів, зрештою, як взагалі усі відкриті кінцівки всіх авторів, відкриті фінали усіх літературних творів у світі, їх можна трактувати як завгодно. І в цьому їхня сила. І крім того, ця фрустрація, ця злість, цей розпач, який читач переживає, і автор, звичайно, спочатку це переживає автор, пишучи і створюючи свій твір. Всі ці почуття, вони є просто
засобами для власного руху, для того, щоб цей рух відбувався, для того, щоб ближче і тісніше переживати реальність, переживати самих себе. І я знаю по собі, що коли я дивлюся якийсь драматичний фільм чи читаю книжку, в якій хтось, кого я дуже полюбила упродовж цього роману, гине або зазнає якихось печальних перетворень чи втрачає щось важливе, і я плачу, і я дуже сильно переживаю, і я впадаю в якийсь певний настрій. Я знаю, що цей досвід мене перетворює, що він мене наповнює, що він мене просто наближає до якогось основного нерву життя, що він робить мене співчутливішою, що він робить мене відкритішою. І тому це набагато цінніше, ніж просто підмінити це такою простою ілюзією про те, що ось вони одружилися і житимуть щасливо, і ніколи не помруть, і ніколи не хворітимуть, і все. І це просто цукерка, яку з'їдаєш, і яка нічого тобі не дає, крім цього миттєвого заспокоєння. Дякую, дякую, дуже цікаво. Ну що, дівчата, давайте почнемо про Амадоку, у когось є питання. Хто читав, які враження? Можливо, можете з пані Софією враженнями поділитись. Ми з Дарією, Дар'я Муракамі, також співзасновниця клубу, а вона Фелікс Австрія читала Амадока, буде читати, я читала Амадоку. Можливо, хтось ще читав Амадоку. Я вибачаюся, я почала читати Амадоку, і мені, знаєте, по-перше, дякую, що ви висвітлили проблему євреїв. Це, ну, дякую вам за це. І у мене таке питання, або, мабуть, не питання, бо я тільки почала читати. Ваш герой Богдан, або не Богдан, чому саме рибки акваріумні? Чому він їх так полюбляв і пам'ятав тільки про акваріумні рибки? Можливо, там далі буде про це йти, але мені от зараз цікаво дуже. І інше питання. В одному зі своїх інтерв'ю ви сказали, що Романа... вона навіть не є людиною, то хто вона? От, дякую, вибачте. Дякую вам. Я насправді не можу відповісти на ваші запитання, бо це зіпсує взагалі весь роман. Бо ці моменти, вони є такими ключиками до розуміння роману. І та, треба... досить присвятити себе і присвятити досить багато часу тому, щоб дійти до завершення, до теж через мою відданість відкритим фіналам, що не на всі запитання будуть відповіді, бо так це було замислено. Але рибки є одним із ключиків, і вони пояснюють, трактують особу цього чоловіка. Вони є таким однією з рис його ідентичності, чимось, що пов'язане до його з його справжньою ідентичністю. Але просто мені треба було з чогось починати роман, і я подорожувала тоді в Карпатах, і просто в якомусь маленькому готелі я спостерігала за таким великим трошечки недоглянутим акваріумом з рибками. І це стало натхненням для того, щоб прив'язати акваріум і рибок до мого одного з головних персонажів роману. А щодо образу головної героїні, то також я відповідала таким чином, що це не є реальна особа, що це не є реальна людина, і це може бути трактуванням, але також це не є 100% трактування. Я б не хотіла, щоб так було,
кожен персонаж, особливо в романі Амадока, він є, але в принципі в будь-якому художньому творі кожен персонаж є водночас людиною, але він також є певним символом чогось. І ми можемо відстежувати це аж до античної традиції, де ми маємо образи різних античних героїв, богів, дріад, духів і так далі. І всі вони мають якісь побутові сюжети, вони про них розповідається як про людей, яких ми можемо також спостерігати поруч із собою, але кожен із них несе якось, якусь символічну роль. І у випадку моїх героїв є теж схожим чином. Тому ця головна героїня романа, вона теж є, вона є насамперед живою жінкою зі своїми якимись амбіціями, зі своїми травмами, які її сформували, які призвели до того, що вона поводиться в такий спосіб, в який вона поводиться. І романа також виникла з того, що з моєї роботи в архіві на території Софії Київської в Києві, я ходила до цього архіву для того, щоб читати листування, листи Віктора Петрова, археолога і письменника Ведо Монтовича, до його коханої жінки Софії Зерової. І під час цих багатьох годин, проведених в архіві, я просто спостерігала теж за тим, що відбувається навколо. Я спостерігала за працівниками архіву. І ось звідки виникла ця романа. Я спостерігала за тими тихими, мовчазними людьми, які весь свій час проводять серед документів, серед цих паперів, які залишилися після українських діячів, яких уже багато років немає поруч з нами, і долі яких були трагічними і драматичними. І ось ці живі люди з плоті і крові, вони зникли, але вони залишили якісь документи, якісь папери, і працівники архівів занурюються в ці їхні паперові історії, і я собі так фантазувала, як вони відтворюють знову з історій, описаних на папері, з якихось навіть дуже сухих посвідок, з якихось довідок, як вони відтворюють знову цих пристрасних людей, які жили і страждали, і нудилися, і захоплювалися, і так далі. І моя Романа, вона є однією з таких людей. Тобто, очевидно, людина, в якої дуже складне особисте життя, в якої дуже складні стосунки з іншими людьми, яка, можливо, десь уникає цих стосунків, а в інших ситуаціях вона виявляється занадто причіпливою і занадто безцеремонно порушує особисті межі. І для цього теж є серйозні підстави, чому саме вона так поводиться. І водночас вона дуже-дуже заглиблена у історії людей, яких більше немає, які давно померли. І вона живе цими давно забутими історіями, забутими і знову згаданими історіями, так, ніби це історії її власні, або ніби це історії когось, за ким вона спостерігає, до кого вона може доторкнутися. Дякую. Дівчата, якось питання, якщо ні, я, можна, спитаю. Питайте, я потім теж. У мене просто таке, вибачаюсь, Дар'я, знову. У вас в ваших книжках дуже багато описів, причому таких детальних, знаєте, і коли починаєш читати, то ти сам занурюєшся в цю атмосферу і насправді навіть шкірою, дотиками шкіри відчуваєш все це, все, що про все, що навколо. І от у мене таке питання, ви знаєте, японці теж вони так роблять, вони спостерігають, дуже спостерігають, і потім все показують по деталях, багато описів. Наприклад, у книжці «Як доки не охолола кава», там теж дуже багато описів і таких от, як ну, детальних. І у мене таке питання,
про Японію. Чи цікавила вас Японія, японська філософія, тобто щось про Японію? Чи цікаво вам це? Дякую. Пані Софія ж перекладала. Так, я знаю. Не відпускай мене, Нобелівського лауреата. Дякую. Так, хоча ну, тут Кадзо Ішігуро, він уже не зовсім японський, звичайно, що він японського походження, і звичайно, що ці впливи дуже сильні, але він уже вихований в британській традиції, тому тут такий момент, хто він більше, чи японець, чи британець, а швидше це такий сплав двох культур, химерний сплав, але в якомусь сенсі теж, я думаю, між британцями і японцями є певні схожості острівних культур, так званих, та навіть якихось поведінкових речей, речей, пов'язаних з проявленням емоцій. Тому, наприклад, Кадзо Ішігуро для мене є таким містком, може, з японською культурою, бо я його перекладала один роман, але взагалі він багато років є одним із моїх улюблених авторів, чиї твори я, думаю, майже всі прочитала і деякі по кілька разів. Я думаю, що десь це зацікавлення теж культурою і філософією пов'язане з практикуванням медитації, яка теж для мене дуже важлива вже понад 10 років. І в цьому сенсі звідси теж походить це спосіб сприйняття реальності через спостереження. Тому це мені таке близьке, і увага до деталей – це щось, що навіть не через розум до мене приходить і виявляється моєю потребою, а приходить просто з цієї практики мовчазного сидіння і відзначання різних дуже маленьких деталей, важливих і неважливих, коли ти починаєш розуміти, що якісь неважливі речі, вони… З них складаються важливі речі, і ти ніколи не знаєш, коли однієї миті те, що є якоюсь дрібничкою, стане причиною для важливих перетворень і змін. Дякую. Можна я питання задам? От ви сказали також перечитати одну книжку, можливо, кілька разів. От я зловила себе на думці, що «Амадока» вийшла у 20-му році, і якби я її тоді прочитала, у мене було ставлення до образів, до самої книжки трохи інше, ніж зараз, тому що зараз вона дуже перекликається з війною, дуже такі загострені відчуття і почуття викликає. І дуже багато у вас у книжці є фатальності, фатальних образів. От один з них – це Віктор Петрова Бодомонтович і Зеров також. І ви торкнулися теми розстріляного відродження і те, що друг забрав дружину у свого найкращого друга, і про хворобливість, і про зникнення, і те, що на могилі повертається пам'ять, і все таке. Можна трошки більше про фатум, про фатальність у Амадоці розповісти. Дякую. Дякую дуже. Знову ж таки, я якось ніколи собі так це не формулювала, що я хочу писати про фатум, чи я навіть не називаю це таким чином. Це якийсь просто певний спосіб трактування цих речей, який вже приходить у процесі писання, у процесі роботи з матеріалом. І коли ти занурюєшся глибоко у всі ці історії, ну, зокрема, якщо ми зараз говоримо про репресії 30-х років, коли
і про те, що було перед тим, про цю надію, яка з'являлася в українців і в українській серед української інтелігенції після революції в Росії, коли здавалося, що можливо зараз є шанс створити нарешті цю незалежну українську культуру, і коли раптом ти виявляєш, як кожна людина з представників того покоління, кожна людина втілювала у був здатна зробити так багато, стількома речами цікавилася, стільки всього реалізувала. І тоді починають виникати, і потім ти знаєш, що чекало на цих людей. І драми, ці трагедії, навіть не драми, вони нанизуються на якийсь такий довгий, нескінчений ланцюжок. І це перестає нам з боку могло бути так багато трагедій, з іншого боку, яким чином ці люди могли аж настільки широко себе реалізовувати, наприклад, взяти тільки одного Віктора Петрова, якого просто є понад 10 цих описів. Він був письменником, літературознавцем, археологом, історіософом, філософом і так далі, і так далі, перекладачем. І в кожній царині він себе проявляв не як якийсь дилетант, він залишив дуже багато Пані Софія, пропадає зв'язок. Ми вас не чуємо, пропадає зв'язок. Якщо хочете, якщо у вас є можливість, можете перепідключитися ще раз. Бо ну, взагалі відео і зв'язок пропадають, ми вас не чуємо. Дякую. Так, дівчата, давайте питання, будь ласка, готуйте. Трошки ще, мабуть, хвилин 20. Поговоримо, і щоб автора не затримувати. Поки нас не чує авторка, мені здається, що Мадока дуже складно. А пані Софія з нами є. Софія, ви нас чуєте? Ви на зв'язку? Я не чую, мабуть. Ні, твір насправді складний, це так і є. Це, ну, я як читач можу сказати. Також, як і Оксана, як читач. Пані Софія, ви з нами? Як, з'явився зараз? Дуже повільний є, але ну, давайте спробуємо. Так, дівчата. Так, вибачаю. Ми вас перебили. Є повільний. Є повільний. Угу. Пані Софія, ми вас перебили, якщо ну, у вас є можливість. Так. Значить, до чого я вела? Я вела до того, що цей фатум, який знову таки практично античний фатум, так? Це все це схоже на античну трагедію. Це ця глибина важливостей всіх цих людей і кількість цих трагедій і глибина кожної з цих трагедій, які відбувалися. Все це просто як античні сюжети. Але цей фатум, він пов'язаний з історичними обставинами. Це не є якийсь фатум містичний,
це фатум, який витікає з репресивності радянської машини, з жаху взагалі цього державного утворення, з жаху тоталітарної системи, з просто життя, з укладу життя, продиктованого тоталітаризмом. І в цьому сенс це не є божественний фатум, а це є фатум, який створений живими людьми, які для себе бачили лише можливість створення і керування державним утворенням, яке чинить це керування через насильство, через пригноблення, через знищення людей і знищення людських ідентичностей. І в цьому жах, але в цьому також є надія, особливо для нас теперішніх і за наших сучасних обставин. Надія пов'язана з тим, що ми остаточно можемо від цього відмежуватися і остаточно можемо утвердити інший спосіб, інший шлях, зберігаючи власну гідність, власну незалежність, власну свободу. І тим сильніші ми, що в нас є цей жахливий досвід, і що ми знаємо, проти чого ми боремося, з чим ми боремося. І з цим фатумом боротися можливо через те, що він пов'язаний з протиприродними силами, він пов'язаний з конкретними людськими амбіціями, конкретною людською жорстокістю, яку можна подолати. І це є причина цієї війни. Дякую. Дуже, дуже влучно, дуже так глибоко ви сказали, замислюється. От пані Оксана сказала, що вона ще не читала, але їй здається, текст дуже такий важкий. От якщо можна, дівчата, хто планує читати, чи читав кілька читацьких відгуків, пані Софії, будь ласка, якщо у вас є що сказати. Катерино, будь ласка. Так, дякую. Я планую читати, але читала я відгук у книжці Віри Агеєвої «За лаштунками імперії». Це десь останній розділ, і він називається «Здесь час збирати каміння». І дуже класно, що література Софії Андрухович увійшла, можна сказати так, у канон сучасної української літератури. І це можна ось. І планую, але для мене це один із великих романів сучасної української літератури. Я рада, що вони є. Ось, і зі складністю, ну, мені здається, Віра Пагеєва б не вибрала б якусь просту і нескладну літературу. Тому так, я, знаєте, дуже-дуже так. Ну, я шукаю для себе канікул, бо роман об'ємний. Ось, і такого часу на вдумне читання цього. Це дійсно не література така, знаєте, як певні ТВ-шоу, які ти можеш щось з'їсти і читати, а на вдумливе читання, знаєте, ну. Тому так, дуже чекаю, що знайду час на цей роман. Дякую. Пані Юлія, ви піднімайте руку, будь ласка. Доброго всім вечора, я сподіваюся, мене чути. Так. Вітання вам з Австралії, літературний клуб Мальви. Дуже приємно сьогоднішня зустріч і дуже приємно бачити, спілкуватися з вами. Скажу чесно, я не читала роман Амадока, але трішки знайома саме з Фелікса Австрія, тому що ми знаємо кіно Відена. А в мене мама дивилася це кіно, і це вся сім'я мала його дивитися. Я хотіла би запитати вас саме щодо екранізації. Можливо, Амадокову також би хотіли екранізувати, тому що зараз такі теми, я розумію, про що саме книжка, я про неї багато читала, що такі теми наразі підіймаються. І саме це важливість показувати, що ми ідентичні. Україна – це саме країна, яка є, а не її десь там в якомусь році придумали. Дякую вам. Дякую вам дуже. Дякую вам дуже. Наразі якихось конкретних пропозицій щодо екранізації немає, тому що
Якісь розмови були, але щоразу вони стосуються того, що це дуже складне завдання, і що для того, аби екранізувати Амадоку, треба дуже багато грошей, і треба мати якусь дуже сильну концепцію, і ще не з'явилася людина, яка би на це наважилася. Але зацікавлення є і навіть не лише в Україні, а може навіть не насамперед в Україні, просто про це ще рано говорити. І я думаю, за деякий час до Амадоки зараз багато зацікавлення за кордоном, і протягом останніх місяців було підписано кілька угод щодо видання в різних країнах. Отже, будуть з'являтися зараз переклади, і для мене це дуже важливо з тієї точки зору, що про Україну дедалі більше говорять і нею дедалі більше цікавляться, і це нагальна потреба також полягає в тому, щоб про нас в різні способи пам'ятали, і щоб відкривали її для себе дуже по-різному, і через якісь історичні праці, і через мистецтво, і просто через розмови з українцями. І тому для мене теж це важливо, що мій роман є якимось таким одним із цих віконечок для людей, які нічого не знали про Україну і про її історію, відкрити для себе окремі долі окремих українців, не вигаданих українців, як у випадку з представниками розстріляного відродження, і цих вигаданих постатей, але які є такими збірними образами людей, які цілком схожі на наших дідів і бабусь, і на нас самих. І тому я думаю, що до екранізації теж цілком може ще справа дійти, просто я не уявляю, в якій формі, чи це буде екранізована одна тільки частина, чи в когось буде амбіція взагалі всі три частини поєднати. Була така розмова зробити з цього серіал. Ну, побачимо. Я думаю, що за якийсь час стане зрозуміло. Дякую. Дякую, Юлія. Дякую, пані Софія. Дівчата, у когось ще є питання, чи побажання, чи відгуки? У мене є питання невеличке. А чи пишете ви зараз щось або думаєте над новою книгою? Дякую. Я вже на самому початку розповідала про свої тексти есеїстичні, які були єдиною можливістю писання від початку повномасштабного вторгнення. Їх я пишу зараз рідше, але все одно якась з'явилася така потреба відрефлексовувати власні думки і почуття, і спостереження саме в таких есеїстично-публіцистичних текстах, де можна ставити багато запитань і не давати чітких якихось діагнозів, а просто називати всі ці, намагатися назвати всі ці дуже складні речі, які з нами всіма відбуваються. І приємні, і неприємні, і страшні, і речі, які навіть не мають розв'язку, і просто з якими нам доведеться далі бути і співіснувати, пов'язані з травмами фізичними, психологічними. І це дуже важливо якось принаймні називати їх для того, щоб робити їх менш впливовими. Але теж я відчуваю потребу знову звертатися до художньої літератури, бо мені здається, що я відчуваю, що художня література через все багатство можливостей, які вона дає, дозволяє нам
шляхом цих символів, шляхом метафор, шляхом якихось гіпербол і своєрідних різних прийомів художніх. А є зараз зв'язок, бо я не знаю, чи знову. Вас дуже добре чути, дуже добре. Добре. Дає можливість такої собі терапії, може, просто розширення цього способу теж роботи з тим, що відбувається. Художня література дає можливість нагадувати собі, що війна і все пов'язане з війною – це не єдиний, не єдина реальність, так? І що ми можемо дуже різними способами проживати цю реальність і якось розширюватися самі і розширювати діапазон власних почуттів. І тому, з одного боку, я дуже багато думаю над тим, що навіть якщо письменник собі ставить зараз завдання, навіть якщо він буде ставити собі таке завдання писати не про війну, оминати війну будь-якими способами, там, навіть якщо він буде писати, умовно кажучи, якусь дитячу казку про життя комах у траві, я говорю про українського письменника, це все одно буде в той чи інший спосіб про наш досвід сьогоднішній, тому що це така глибока і сильна травма, не досвід якого схожого на який ніколи досі не ставалося з нами, що навіть уникання цієї теми є говорінням на цю тему. Але водночас благословення мистецтва в тому, що воно дуже розширює можливості. І що ми просто можемо використовувати це як міф, як казку, як якусь заспокійливу пісню, як просто обійми, які заспокоюють і пом'якшують труднощі цього моменту. І мені здається, що потреба в цьому зараз стає дедалі більшою. З одного боку, весь час є ця потреба документувати і якомога чіткіше і правдивіше, і ще називати те, що відбувається, але з іншого боку є потреба уже заколисувати і заспокоювати. І це те, що може давати серед іншого метафора і символ. І так, тобто моя відповідь, що я повертаюся до художньої літератури і зараз я пишу оповідання. І в мене є задум роману, але я так відчуваю, що мені ще потрібен час, аби цей роман втілювати, хоча я над ним уже кілька років працюю, і я сподіваюся, що я його таки напишу, бо мені дуже важливі ці персонажі і важлива історія, яка між ними відбувається, але йому все-таки потрібно трохи більше часу. А тим часом я пишу оповідання, які я хочу, аби вони були певною розрадою. Тобто вони будуть дуже-дуже життєствердними. Це будуть оповідання про такі нормальні ненормальності, скажімо так. Про людські слабкості, про якісь людські помилки, про ніжність, про примирення і про речі, які за нормальних обставин є забороненими, але за ненормальних обставин вони дають надію на повернення нормального життя. Дякую, пані Софія. Ну, дуже, дуже чекаємо. Це в цьому році чи в наступному буде оповідання ваше на друковані? Чи ви не знаєте? Я поки що їх пишу, тому не знаю, ще навіть так далеко не заглядаю. Це ще просто Але ми чекаємо. Стадія роботи. Дуже дякую.
Пані Олено, у вас питання, будь ласка. Давайте ще трошки і будемо в нашу зустріч. Дякую. Дуже дякую за зустріч і за дуже цікаву розмову. В мене таке питання. Пані Софія, кого ви можете порекомендувати з українських авторів, хто пише на історичну тему? Це може бути художні романи, це може бути публіцистика, там історія. От ви саме, кого ви читаєте і хто вас, ну, з кого ви надихаєтесь? І кого, ну, все. Це моє питання. Тому що мені здається, порекомендую Анастасію Левкову, яка пише про історію Криму і про недавню історію, якраз про 20 століття, про родинні історії, пов'язані з кримськими татарами, з людьми, для яких Крим є їхньою рідною землею, і про те, що з ними відбувалося за радянських часів і різні долі, і те, що теж дуже важливо зараз для того, аби краще для себе зрозуміти наш зв'язок з Кримом і зрозуміти цих людей і поєднатися з ними. Це дуже добрі тексти, дуже серйозні, дуже співчутливі, і водночас Анастасія, вона, її родина походить звідти, і тому вона пише про себе, і, а це означає, що це по-справжньому цінні тексти високої якості, дуже гарні. Дякую. Дівчата, ну я не знаю, пані Софія, у вас є ще час, чи ви дуже зайнята людина. Ми просто дуже раді у вас забрати півтори години. Якщо у вас є ще час, скажіть, якщо немає, ми будемо завершувати зустріч. Дивіться теж, як ви відчуваєте. За моїм відчуттям, ми досить добре на різні теми поговорили, і є якесь відчуття уже такого цілісності розмови. Але якщо у когось є ще запитання, то я з радістю відповім. Просто дівчата, прислухайтесь теж до себе. Так. Так, я натяк зрозуміли. У когось є ще питання? Ні, у мене, можливо, тоді, не знаю, можливо, кінцеве питання. Я зараз дуже цікавлюсь такою літературною категорією, як жіноче письмо. І мені здається, ну, в Україні взагалі ця категорія не дуже дослідження, принаймні, статей на цю тему не так багато, як би хотілося, і не так багато, не такій кількості авторів вона присвячена. Лише кільком жінкам в нашій українській літературі на Заході і в Америці. Це досить поширена тема. Як ви вважаєте, ваші твори відносяться до жіночого письма? На мою думку, так, вони відкривають і повністю жіночу особистість і досвід жінки, свій досвід жінка проходить через велику кількість таких психологічних, емоційних ситуацій, ставлень. От як ви вважаєте? Ще одне питання. Чи вважаєте ви себе феміністкою і феміністичним автором? Дякую. Дякую дуже. З цим поняттям жіноча література просто є теж проблема давня, яка, власне, із фемінізмом пов'язана, із таким упередженим ставленням, якимось дуже примітивним і дуже нереалістичним ставленням до жінки і до літератури як такої. Тобто в якийсь момент виникло це поняття жіноча література, жіночий роман на позначення такої низькоякісної літератури з примітивними сюжетами, на якісь банальні теми третьосортної якості. Так? Це дуже далеке від правди. Звичайно, що такі тексти існують і завжди існували. Але це окреслення жіноча література автоматично перейшла взагалі на все, що пишеться жінками. А очевидна річ, що жінки, так само як чоловіки, можуть писати
твори високої якості, а можуть писати дуже погані твори. Це вже залежить від автора, від його там можливостей. І для мене цей поділ радше такий, тобто є добра література, а є погана література, низькоякісна література. І ми говоримо тільки про добру літературу, правда? І в добрій літературі є прекрасні автори жінки, є прекрасні автори чоловіки. І, звичайно, коли ми читаємо твори жінок, наприклад, Маргарет Етвуд, чи Айріс Мердок, чи Фланері О'Коннор, кожна з цих авторок насамперед описує жінок-героїнь через те, що кожна з цих авторок є жінкою, і для неї дуже близькі і зрозумілі досвіди, пов'язані з жінками. Але тут йдеться просто про дещо інший ракурс сприйняття і про якісь особливості, більше притаманні жінкам, які, можливо, мають інші відтінки, ніж способи, в які чоловіки сприймають цей світ. І в цьому цінність, що ми можемо так багато довідатися одні про одних, і ми можемо наблизитись до цього розуміння, зрозуміти, які речі ми сприймаємо однаково, які по-іншому, але сенс у тому, що насправді ми дуже схожі, і що є якісь просто природні і очевидні відмінності, які лише збагачують нас. Дякую, дівчата. Ну, ми обмежені часом, тому не знаю. Мені було сьогодні дуже цікава розмова, дуже приємно, що ви погодились, що ви приділили трошки свого часу діаспорі. Ми всі вас дуже любимо, читаємо, купуємо книжки. Ой, трошки фонить. І ми зараз з Дарією, ми купуємо електронні ваші книжки, тому якщо ви будете публікуватись, будь ласка, також електронні книжки, щоб були, щоб ми могли читати, тому що паперові дуже довго йдуть і дуже вартісні виходять. Да. Але у нас є паперові, ми над цим працюємо. Дуже-дуже я працюю, і Оксана Чала, вона наша бібліотекарка. Бібліотеки, які започаткувала, ну, я почала над цим працювати, але зараз наповняємо їх також. Тож паперові книжки у нас також є. Пані Оксана, ви хотіли щось сказати? Так, хотіла сказати, що вчора 7-го тільки принесли, вона, ну, 15 хвилин, можливо, побула, і її тут же забрали читати. Але в нас інших книжок паперових, наче, нема, да, в бібліотеки? У нас тільки 7-го. У нас на Шибую є Фелікс Австрія, але вона у мене. Зрозуміло. От, так що книжки користуються попитом. Дякуємо вам за вашу творчість. Дуже приємно, що жінка і українка, і такі як твори пише. Вам майбутнього розвитку, більше ідей якихось, щоб ви мали змогу працювати так же плодотворно, як це в українській. В общем, так же плідно працювати, як ви робили до цього. Дякую. Дуже дякую вам. Дуже дякую вам усім за такі добрі слова і за увагу, і за ваші запитання, за те, що ви настільки уважні до деталей, і що ви що ви спілкуєтесь між собою, обговорюєте речі, які вас цікавлять, надихаєте одні одних. Бажаю вам теж продовжувати це все. І дякую, сподіваюся, до нових зустрічей. Дуже дякую вам за цю зустріч. Мені було дуже приємно спілкуватися з вами. Вам також дуже приємно. Будемо обговорювати ваші майбутні нові книжки. Обов'язково будемо вас ще запрошувати через кілька років, коли вийдуть ваші книжки. Пані Софія, ви не проти Пані будете? Софія, ми зараз записуємо відео, якщо ми його виклемо в YouTube, ви не проти будете?
для нашого клубу. Звичайно. Дякую вам. Не проти. Дякую. Дівчата, усім дякую, що долучилися. Дуже приємно. Приємно. І вам, пані Софія. І вам, пані. Бажаємо всього найкращого. Бережіть себе, вашу сім'ю. Чекаємо нових книг від вас. І всього вам найкращого. Дуже приємно було з вами. Дякую, навзаєм. Вам також. Вам дякую. Все. До побачення, до нових зустрічей. До побачення. До побачення. Дякую, до побачення.